Доброго ранку. 8 година в Україні. На ЮА Поділля. Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Направлене до суду кримінальне провадження стосовно побиття двох школярів батьком однокласника. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Було направлено кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за цією частиною 2 передбачає обмеження волі до 2 років. Справа зареєстровано, визначено суддю, який розглядатиме справу автоматизованою системою документообігу суду. Дата розгляду справи на сьогодні не визначена. Про час і місце справи буде повідомлено додатково на сайті Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, інцидент стався 3 квітня 2019 року поблизу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. За словами матері одного з потерпілих, Ольги Поліщук, конфліктна ситуація сталася під час перерви між 4 та 5 роком о 12 годині 15 хвилин. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо в автомобілі, на якому приїхав до школи їхній однокласник. Після інциденту обоє школярів пройшли лікування в міській дитячій лікарні. Про це повідомив лікар ЛОР міської дитячої лікарні Юрій Бадяка. У медичному закладі підлітки лікувалися з 3 до 15 квітня, каже Ольга Поліщук. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори і появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд Хмельницький, який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди, і буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Уночі, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка патрульні виявили нетверезого водія за кермом. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У місті Хмельницький поліцейські виявили 4 водіїв, які керували автомобілями за знаками алкогольного сп'яніння. За словами інспектора патрульної поліції, дорожньо-транспортних пригод вночі в Хмельницькому не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 60 випадків. На службу 102 надійшло 75 викликів. Більшість із них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 350 грамів, найменша – 3 кг 150 грамів. На цьому наш випуск завершено. Ми з вами зустрінемося рівно за півгодини.